Свої вимоги щодо розмитнення автомобілів, привезених за кордону, продовжують ставити тернополяни. Адже нині більшість середньостатистичних українців не можуть дозволити собі купити автомобіль саме у нашій країні, де він коштує у 2, а іноді навіть у 3 рази більше, ніж у Європі. У той час розмитнювати транспорт по нинішніх законах виходить ще дорожче. Активісти громадської організації «Автоєвросила» провели вже не одну акцію, аби порушити цю проблему. Три благодійні акції, і була організована нами поїздка на 100-тисячну мирну акцію в Київ. Незважаючи на те, що на акцію під Верховну Раду тоді приїхали активісти зі всіх куточків України, вирішити проблему акцизу розмитнення автомобілів так і не змогли. Та все ж тернополяни на цьому зупинятися не збираються. Автопробіги, які ми хочемо робити, і, звичайно, провести більше хочемо якісь конференції з тими людьми, які не їздять, а які хочуть, можливо, придбати, щоб ми розказали, що, як і до чого, які хочуть зрозуміти нашу організацію, наші вимоги і що ми хочемо для людей, для них зробити, які підтримують. Звичайно, що ми хочемо, і ми будемо це проводити, і будемо все збільшуватись і збільшуватись, тому що ви самі розумієте, чим більше ми розмовляємо з людьми, тим всі починають більше це розуміти, що це потрібно, це необхідність. Метою усіх заходів, які організовують активісти громадської організації «Автоєвросила», є зменшення вартості розмитнення придбаних за кордоном автомобілів в Україні. Зменшення акцизу і мита на автомобілі, дозволити ті, які автомобілі вже тут, легалізувати любим способом, тобто якось. Якщо вони скажуть, ми вивеземо, завеземо по-новому, по новій розтаможці повинно бути. Ми хочемо так само легалізувати ті машини, тому що ми хочемо, щоб наші діти, наші батьки могли поїхати до лікарні, тому що ми бачимо знову, що в нас не вистачає скорих помочі. Якщо вони так хочуть, то хай всі пожарні скорі помочі поміняють на Євро-5, чого ж вони не поміняють? Активісти наголошують, нині важливо розуміти те, що автомобіль – це не розкіш, а необхідність.